Привіт! Якщо ви очікуєте на нудне інтерв'ю з банальними запитаннями, тоді маю вас розчарувати. Тут не буде нудної аналітики та стандартних фразочок. Тільки щирість, тільки посмішка та тільки цікава і правдива інформація. Сьогодні будемо говорити з комерційним директором компанії Comtel Віталієм. З вас авансовий лайк і ми починаємо. Добрий день! Дуже раді вас бачити знову. Це наш вже дубль 2. Тому що попереднє інтерв'ю записалось без звуку з технічних причин. Ну, але з приємною людиною приємно говорити завжди і 2, і 3, і 10 раз. Дякую. Як ваші справи? Все добре. Супер. Працюємо. Гаразд. Отже, давайте почнемо з такого найбільш важливого, найцікавішого питання. Розкажіть, будь ласка, про історію компанії. Звідки походить назва, які товари у вас можна придбати, ну і всяке таке. Добре. Історія компанії. Історія компанії розпочалася в 1972 році. Компанія Comtel – це сімейна компанія. І зараз, скажімо так, якщо порівняти з 1972 році, вона розрослася, але вона все одно залишається сімейною, хоча зросла по кількості людей значно. Основні потужності виробництва знаходяться в Туреччині. На сьогодні виробництво має потужності порядка 30 тисяч одиниць на добу. Новаторський підхід в дизайні, постійне дослідження ринку, постійне інвестування у виробництво дозволяє компанії експортувати порядка 70% продукції у 105 країн світу. На сьогодні з асортименту у Comtel є в наявності будована техніка, це духові шафи, поверхні, витяжки, це плити окремо стоячі, настільні плити, настільні духовки, мала побутова техніка, яка постійно збільшується в асортименті, і також обігрівачі різного типу. Це все, що сьогодні можна придбати в торговій марці Comtel. А скажіть, будь ласка, як довго ви працюєте з українським ринком? З українським ринком, скажімо так, почали працювати в 2022 році, можна сказати, активно. От, до цього були поставки невеликі до 2022 року в Україну. А що найбільше у вас замовляють в Україні? В Україні в сезон користуються популярністю обігрівачі. От, і зараз активно займаємося продажем малої побутової техніки. А скажіть, будь ласка, чим український ринок відрізняється від інших країн? Є у нас якась особливість, може? Ну, скажімо так, в основному асортимент, якщо брати європейський ринок, він схожий з українським. Да? Якщо брати турецький ринок, то є позиції, які не дуже актуальні на сьогоднішній час в Україні, або люди ще не знають. Припустимо, це чайники з заварником, який ставиться зверху, скляний заварник, да, і так називаємий турецький чай заварюється в них. Ця модель користується популярністю в Туреччині, але в нас в Україні вони ще не дуже популярні. Хоча от один з співробітників вчора звернувся, скаже, у нас є такі моделі в асортименті? Я говорю, кажу, ну у нас є семплінгові моделі на складі, ми завезли їх, скажімо так, досліджували, чи будуть користуватися популярністю. О, я хочу такий, ну добре, кажу, один виділимо. А так склалося, що вона жила довгий час, це 3 або 4 місяці в Туреччині, коли розпочалася війна, да, і вона там, їй дуже сподобався цей турецький чай, і от ми її подарували, і я думаю, вона буде користуватися задоволенням цим чайником. Ну це зручно, напевно, дуже. Так, так. Добренько. Розкажіть, будь ласка, а які особливості є в компанії, які відрізняють її з-поміж інших?
Ну, я би, напевно, виділив би одну із особливостей – це те, що Comtel постійно досліджує і аналізує потреби кінцевого споживача. Як приклад, акумуляторні пилососи. Наразі доля зростає в Україні, і в кінці того року у нас в асортименті з'явився акумуляторний пилосос. Його ще немає в Україні, да, він буде на початку червня або середині червня. В двох кольорах, одна модель поки що, але вони будуть гарні по характеристикам і будуть, я думаю, задовольняти кінцевого споживача. То кажете, вдачно з'явився конкурент в Україні? Може бути, так. Да. Тому що в нас були на початку року невелика кількість, ми пробували. Да, і дружині я один презентував, то, скажімо так, кожного дня вона нерозлучна з ним, і він їй подобається. Найшла заміну, скажімо так, чоловіку. Тепер у неї є акумуляторний пилосос. Прекрасно. Добре. А скажіть, будь ласка, які цінності вашої компанії? Ну, я би виділив би три основні цінності. Це продукт якісний, насамперед. Це команда професіоналів, яка працює з цим продуктом. Ну і, звичайно, відкритість з нашими партнерами. Це три основних. А скажіть, що таке? У вас на сайті є перелік партнерів дуже класних великих компаній, і серед них є наша ряба. Скажіть, будь ласка, як ви заслужили довіру саме нашої ряби? І може трошки розкажіть про те, як ви працюєте з вашими партнерами? Як правило, дуже багато в 2002 році поставляли в Україні обігрівачів. Тобто наша ряба не виключення і закуповувала велику кількість інфрачервоних обігрівачів. От. Крім цього, були інші компанії. Як правило, це державні компанії, і масляні обігрівачі, і конвектори. От, інфракрасні обігрівачі. Крім цього, ми співпрацюємо ще з декількома фондами, да, допомагаємо, відправляємо деяку малопобутову техніку в госпіталі для наших військових. От, допомагаємо таким чином. Це дуже гарний показник. Да. А чому люди повинні купувати саме у вас? Чому люди? Ну, по-перше, ми являємося офіційними представниками в Україні. Ми давно на ринку, бренд Comtel, ну, в цілому, якщо говорити в світі, да, ми розуміємо, що бажає кінцевий споживач. Окрім, як я вже сказав, якісних продуктів, ми пропонуємо ще високий сервіс, який надає клієнту підтримку на кожному етапі співпраці. У нас є гаряча лінія, на яку клієнт може звернутись і отримати не тільки консультацію стосовно, якщо з технікою щось трапилось, да, і вона потребує ремонту, хоча це рідко буває, а ще й отримати консультацію, як користуватись технікою. Тому що крім там простих предметів, як чайник, який просто вімкнув, або блендер, да, є мультипечі або пилососи, з якими деяким користувачам потрібна допомога. Тому вони можуть звернутися і їм буде надана допомога. Ну, раз ми вже заговорили за користувачів і саме користування приладами, то розкажіть, будь ласка, чи були якісь курйози, які ставалися з вашими клієнтами і з вашою технікою побутовою? Якісь такі, може, смішні випадки? Може, хтось там, не знаю, в чайнику яйця вирішив зварити, або там мультипіч, щось там, висушити одяг там. Було щось таке у вас? Так, було недавно з пилососом однієї моделі, коли звернувся клієнт, сказав, він не тягне, він працює, але він не тягне. От, ми думали, що він передасть у нас сервісний центр, і сервісний центр огляне.
Після того, як він попав до нас, да, я намагаюся такі випадки контролювати, скажімо так, да, і все-таки, коли ти аналізуєш такі проблеми, з якими стикаєшся, да, ти розумієш, на якому рівні ви знаходитесь по якості. Тому мені відзвонили, сказали, з пилососом все добре, він працює. Ми вже хотіли його розбирати, але вирішили відключити шланг від пилососу. Перевірили, він працює, все тягне, як він має тягнути. А сталося, що шланг просто забився мусором, який тягнули споживачі. Я не знаю, що ним робили, але от був такий курйоз. Да. Почистили шланг і пилосос далі працював все добре. Напевно, треба їм частіше прибирати в себе вдома. Так. Добренько, а розкажіть, будь ласка, чи маєте ви або знаєте ви якийсь секрет успішних продажів? Секрет, звісно, є. Основний секрет, я вважаю, це працювати з найкращими на ринку продажі. Тому ми насамперед і в партнерстві з мережею магазинів «Жук». От, так. Секрет, ну, скажімо так, от основний секрет я назвав, це працювати з найкращими, да, які не менш зацікавлені, чим ти в просуванні бренду або в продажі якісної техніці. Ну, все це, про все це ми можемо говорити, якщо є декілька складових, яких я вже називав в цінностях нашої компанії, да, це команда професіоналів, які розуміють техніку до дрібниць, які люблять її не менше, чим ти, які віддають, скажімо так, основний час свого життя для продажів, для спілкування з партнерами. От, це турбота про споживача та про партнерів. От, і як висновок можу сказати, що основний успіх у бізнесі це здійснення бажань споживачів. Ну так, все, напевно, бумерангом споживачів повертається. Так, да, повертається. Про це говорять от, повторні замовлення або відгуки, які ми маємо від наших споживачів. Це дуже тішить. А ще таке питання. Скажіть, а клієнт завжди правий? Клієнт завжди правий. Чому? Тому що, розумієте, тут таке... З одної сторони, складне питання. Якщо ми кажемо, що клієнт в чомусь не правий, то в першу чергу треба дивитися, що ми зробили невірно. Да? Тобто, тому що все йде від тої роботи, яку ми робимо. Або ми не документували, або ми неправильно розмістили якусь інформацію або ті ж інструкції, да? Якщо, або ми не до кінця попрацювали в плані сервісу або що чогось. Це складається докупи. Тому я вважаю, що клієнт завжди правий. Є от питання, які... Тобто, коли виникає якась ситуація, да, я в першу чергу не кажу, що він не правий. Я в першу чергу дивлюсь, що ми зробили на якому етапі неправильно, невірно, да, що призвело до цієї ситуації. І що ми могли б зробити, щоб цієї ситуації не сталося. Тому я вважаю, що клієнт, да, що клієнт завжди правий. Треба розбиратися в собі і в своїй компанії, що ж ми зробили не так, що це призвело до такої ситуації. Ну, це викликає довіру насправді і якось зменшує хвилювання, тому що, ну, різні випадки бувають, і часом можна подзвонити там на гарячу лінію або прийти в магазин, і тобі ще скажуть, що ти там такий-сякий, безрукий, і то все відправлено. Ну, да. А от компанії, які в першу чергу думають про людей, ну, це класно, ви молодці. Дякую. У нас, до нас вже прийшли, прийшла вже ваша техніка. У нас є 6 різних видів чайників, є м'ясорубки, зовсім скоро огляди цієї техніки будуть в нас
на нашому YouTube-каналі. І в мене до вас таке питаннячко. А скажіть, будь ласка, яка техніка є на вашій власній кухні? Так, на моїй кухні є блендер. На моїй кухні, ну, напевно, є поки тільки блендер. От, ще маю акумуляторний пилосос, як я вже сказав, от, в домі. Але є велике бажання ще мати мультипіч, тому що поки вони не з'явилися в нашому асортименті, я скептично відносився до цієї категорії, да, але коли я детально розібрався в самій моделі, да, я зрозумів, що це незамінна річ в нашому житті, тому що життя пришвидшується, у нас все менше стає часу для приготування їжі. От, і, напевно, ніхто з нас не хоче витрачати час на приготування їжі. Да? Ми хочемо як скоріше поїсти і провести час з сім'єю, або просто відпочити, да? Або приділити увагу якомусь своєму хобі. От, тому, напевно, в ближайший час з'явиться ще мультипіч, який можна не просто готувати, тому що більше споживачів в нашому ринку розуміють це як фритурниця, в якій можна приготувати просто картошку фрі, да? Але в нашій моделі можна приготувати м'ясо, можна приготувати дуже швидко рибу, можна також приготувати випічку, якісь кекси або якийсь невеликий торт. Асортимент буде збільшуватися по ним. Дочекаюсь, поки зайдуть інші моделі, да? Десь буде порядка 8 моделей. От, і потім вже виберу, яка мені більш всього підійде. І, напевно, з'явиться ще цей девайс у мене на кухні. Ну, супер. Ви дуже гарно розрекламували піч. Мені вже захотілося її придбати, окрім пилососа. У вас теж гарно вийшло його продати. Дякую. Ну що ж, Віталій, на цьому у мене по питаннячках усе. Побажайте щось вашим клієнтам. Ще на завершення. Хочу побажати, щоб не боялись пробувати щось нове, завжди експериментували, тому що ринок не стоїть на місці, він розвивається. З'являються нові продукти, які допомагають виконувати ту чи іншу роботу швидше і якомога менше проводити часу на кухні, а більше часу приділяти. Тобто пробуйте, експериментуйте. Це стосується не тільки техніки, а я думаю, це побажання можна сказати просто в життя, тому що все нове – це завжди прикольно, класно і кайфово. Цілком підтримую вас. Дуже дякую вам за інтерв'ю, дякую за гарне побажання, дякую за співпрацю. Дякую вам, Василіна, що запросили. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Навзаєм. Гарного вам дня, до побачення. Гарного дня, до побачення.